Більше 1500 рівнян звернулися до медиків з приводу грипу та ГРВІ за минулий тиждень. 400 з них – це діти шкільного віку. І хоча, за словами керівника міського відділу епіднагляду, ситуація із захворюваністю на грип залишається складною, у порівнянні з минулим тижнем кількість хворих зменшилася на 6%. Тому, враховуючи те, що ситуація із захворюваністю є висока, але намітилась чітка тенденція до зниження кількості хворих, тому пропоную все ж таки обмежувальні заходи продовжити до кінця тижня, а вже з понеділка вже всі обмежувальні заходи скасувати. Керівник міського управління охорони здоров'я додає, що кількість звернень до медиків та хворих в стаціонарах справді зменшилася, тому підтримує відновлення навчання у школах. До п'ятниці їх продовжити, а з понеділка вже можна, як на мене, знімати і вже далі моніторити ситуацію, як буде вона складатися. Треба і дітей забрати з вулиці, і навчальні плани виконати, і ми підтримуємо заклади охорони здоров'я. Дійсно, варто до п'ятниці продовжити включно, то що, ну, напевно, більшість батьків дітей десь до бабусь, дідусів вивезли, то все рівно відновлення навчання завтра, допустимо, воно буде неповноцінне. Відтак, загальноосвітні заклади Рівного будуть закриті ще до кінця тижня, а вже з понеділка, 26 лютого, школярі знову сядуть за парти. Карантинні заходи скасували також і в позашкільних закладах міста. Тетяна Климчук, Роман Шакунець, інформаційна програма «День».